Миколаїв ФМ. Радіо твого міста. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо! В ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 10 липня, п'ятниця, на студійному годиннику 12.16 у студії Ганна Стадні з операторським пультом Денис Вакар. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, ці порі працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 05-12. Тема сьогоднішньої розмови – реалізація проєкту «Норвегія-Україна». У Миколаєві стартували бізнес-практики для слухачів проєкту «Норвегія-Україна. Професійна адаптація, інтеграція в державну систему». Слухачі курсу «Створення стартапу та організація власної справи» відвідали підприємства міста, які були відібрані як бази для практичної ілюстрації кращих ознак виробничої діяльності. Про це повідомляють партнери проєкту «Чорноморський національний університет імені Петра Могили». У програмі «Радіо День» з'ясуємо, у який спосіб сьогодні можна шукати роботу та організовувати свій бізнес, на кого розрахований даний проєкт, які перспективи відкриваються для його учасників. Гості студії – директорка навчально-наукового інституту післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили Ганна Норт. Вітаємо вас! Дякую, вітаю! Та заступниця директора регіонального фонду підтримки підприємництва у Миколаївській області Олеся Братусь. Вітаємо вас також! І от перше питання таке. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проект і хто його реалізує. Проєкт «Україна-Норвегія. Професійна адаптація, інтеграція в державну систему» реалізується вже не перший рік в Україні і реалізує його Королівство Норвегія, фінансує проєкт через Міжнародний фонд соціальної адаптації, який знаходиться в місті Києві, і має 17 партнерів в усіх регіонах України. Партнерами цього проєкту є університет з одного боку, який здійснює саме професійне навчання, і громадська організація, яка здійснює соціальний супровід, психологічну адаптацію і допомогу в отриманні роботи і впровадженні в життя навчання, яке здійснює університет. Угу. Проєкт розрахований на військовослужбовців, які звільняються в запас, на учасників АТО, а також членів їх родин. Фактично, більше ніхто не може стати учасником, слухачами цих курсів, ні, так, крім більше цієї ніхто, категорії? Да, це спеціалізований проєкт, він саме адаптація військовослужбовців. І він діє вже достатньо багато років. Ми є учасником його з 2014 року в місті Миколаєві, реалізаторами Чорноморський національний університет. І вже достатньо багато людей пройшли цю професійну і соціальну адаптацію в рамках цього проєкту. І зараз у нас також реалізується чергова група. Особливістю є те, що дана бізнес-практика була достатньо ускладнена карантином, але все ж таки ми її проводимо офлайн, тобто безпосередньо на підприємствах, для того, щоб наші слухачі отримали практичний досвід створення власної справи. Підприємство ми обираємо за принципом, щоб там були якісь достатньо сильні сторони управління підприємствами, і саме ці сторони за кейс-методом показуємо своїм слухачам. Зрозуміло. А давайте поговоримо більш детальніше, що входить безпосередньо в базову програму навчання, крім того, що слухачі відвідують підприємства, вони отримують там якісь екскурсії, відбуваються безпосередньо, керівники підприємств розповідають про свої успіхи і досягнення, так? Що ще відбувається? Безумовно. Сама програма професійної адаптації, вона триває 3 місяці, і ще після завершення навчання, професійного навчання, ще практично рік іде соціальний супровід психологічний. Тобто психолог проєкту супроводжує учасників проєкту і допомагає їм з психологічним переходом до цивільного життя і з працевлаштуванням.
В університеті під час 3 місяців навчання зараз ми навчаємо створювати власну справу, ми навчаємо бізнес-плануванню. От саме в цьому нам допомагає фонд підтримки підприємництва, безпосередньо Олеся Братусь, вона займалась, курс читала, це створення власної справи і бізнес-планування. І особливістю цієї групи і весняної групи, яка випускалась минулого року, є те, що проєкти, які підготовлені під час навчання, вони подавались на фінансування Миколаївської обласної державної адміністрації. І із тільки один проєкт із тих, що ми подавали, не отримав підтримки фінансової в розмірі 50 тисяч. Всі інші отримали, вони успішно впроваджені. І сьогодні ці люди і самі працюють, і створюють навколо себе додаткові робочі місця. Зрозуміло. Олеся, розкажіть, будь ласка, безпосередньо про свою участь у реалізації проєкту «Норвегія-Україна». Ну, моя участь заключається в тому, щоб навчити потенційних підприємців правильно писати проекти, аналізувати їх, визначати свою цільову аудиторію, тобто виходити на ринок уже більш-менш підготовленими і мати ефективні результати вже на протязі там першого півріччя. Да? І головне моє завдання – це написати якісний проект, щоб вони вміли написати якісний проект для подачі на різні міжнародні грантові програми, на державні, регіональні програми, і щоб ці проекти були презентабельні і мали відгук у конкурсної комісії. Зрозуміло. Ви безпосередньо спілкуєтеся із слухачами даного проєкту, і, можливо, вони вже ділилися з вами, які плани у них щодо реалізації якихось, можливо, своїх проєктів, чого стосується от їхня бізнес-сфера, що вони хочуть реалізувати, які ідеї вони дають вам? Ну, хочу вам сказати, що працюючи з підприємцями вже на протязі 10 років, кожного року радує те, що підприємці створюють більш креативні, більш цікаві ідеї, немає якогось шаблонного такого розуміння. Наша ця група також має дуже гарний потенціал, гарні проекти. Наприклад, це водне таксі. Такого у нас в Миколаєві ще немає і буде, думаю, актуальне. Це ательє для ремонту одягу. Це навіть вчора дуже здивувала мені дівчина з проєктом вирощування натуральних перлин. Ось має. Так, тому безпосередньо в Миколаївській області можна вирощувати. Так, можна, і є дуже багато у нас проєктів, які сприяють цьому. Ну, це вже окрема розмова. Ось ну, дуже багато цікавих і взагалі учасники молодці, що мають на меті створювати власний бізнес, розвивати потенціал Миколаївської області, залучати інвестиції до Миколаївської області своїми дуже цікавими проєктами, які я озвучила. Тому так. Зрозуміло. Ми говорили про те, що для слухачів проєкту відбулися екскурсії на підприємство, де вони могли ознайомитися із процесом управління та планування виробництва. Серед таких і приватне підприємство «Ренесанс», яким керує Валентин Бельський. І ми поспілкувалися з ним телефоном, і ось що він нам розповів. Головне у підприємницькій діяльності є натхнення та бажання чимось ділитися. По-перше, це з друзями, потім з тими, хто дав пораду, звернутися до них. А вже потім починається більш системна праця, коли ви розумієте, що це ваша справа і ви хочете цьому присвятити велику частку свого життя, то потрібно досконалюватися, потрібно навчатися. Підход системний до якості – це велика наука і це велике знання, тому я з задоволенням ділюся з усіми бажаючими тим досвідом, що має сам. Наше підприємство працює вже більше як 19 років у легкій промисловості, галузь виробництва меблів. І за ці роки ми опробували багато різних моделей, які відповідають за якість та допомагають нам робити більш конкурентно спроможні товари. Тому нас запросили як експертів у цій сфері долучитися до проєкту і надати випускникам майбутнім, та я вважаю успішним підприємцям, декілька порад, тому, можливо, трішки нашого досвіду в цьому. Досвід успішних підприємств стосовно системи менеджменту якості говорить про те, що успішні компанії повинні такі розробляти умови
умови праці для свого персоналу, щоб там була можливість проявити себе як підприємця, щоб була можливість свої здатності особисті реалізувати. Це був керівник підприємства «Ренесанс» Валентин Ебельський, і він розповів, що також до нього і прибули також слухачі, і також він ділився своїм досвідом підприємництва. Скажіть, будь ласка, як взагалі обирали оці підприємства, найбільш такі, можливо, влучні для міста, які більш такі креативні? Ви знаєте, наш університет дуже активно використовує різні програми і можливості відвідування різних країн. І в одній із таких програм, я сама була, навіть не в одній, я в декількох, я була учасником, саме програм бізнес-практики. Сама бізнес-практика побудована на принципах дуальної освіти. Це коли освіта відбувається безпосередньо на робочому місці, коли ти можеш не просто побачити, посозерцати підприємство, коли ти можеш щось потрогати, щось зробити своїми руками. І оцей принцип ми використали для учасників проєкту. Ми їх привозимо на підприємство. Підприємство обираємо таким чином, щоб на ньому була якась достатньо сильна сторона. Наприклад, підприємство «Ренесанс» характерно тим, що вони дуже багато уваги приділяють менеджменту якості. І це підприємство сертифіковано за системою ISO. Воно має відповідні сертифікати на продукцію і на процес виробництва. Це сильна сторона підприємства, і це дозволяє їм робити дуже якісні меблі. Тому ми привозимо своїх слухачів на це підприємство для того, щоб вони подивились процес виробництва з точки зору управління якістю, щоб вони могли стати на місце працівника, керівника, начальника відділу, того, хто планує відповідну ланку виробництва, і подивитись, як управляти підприємством з точки зору управління якістю. Підприємство «Артель» було вибрано тому, що воно займається, крім своїх традиційних видів діяльності, вони зараз виробляють маленькі судна. І оскільки у нас є бізнес в даній групі, який стосується водного таксі, стосується суден, то ми вибрали це підприємство для того, щоб люди могли побачити аналогічне підприємство і взяти вже для себе якісь шаблони в управлінні, в спілкуванні з клієнтами, можливо, в діловодстві, тому що це дуже важливо для новостворених підприємств. Також нами було обрано підприємство, яке розробило власний бренд жіночої одежі, це білизни, це комільфо. І взяли ми його не через те, що там жіноча одежа, хоча у нас є і відповідні типи бізнесу, в цій групі, а щоб люди подивились, що таке створення власного бренду і як іти на створення власного бренду. Тобто це такі кейси спеціалізовані, які дозволяють нашим студентам, які вже мають теоретичні знання, поглибити їх в якійсь конкретній сфері. І тут ще, тобто, враховується написання слухачами бізнес-проєктів, які галузі, і ці підприємства, можливо, також будуть слугувати їм якимось наглядним прикладом і допомогою, так? Абсолютно правильно, Менторами можуть бути в цих напрямах. Угу. Можливо, ми проводили також проєкти, так, і була екскурсія на швейну фабрику «Майнер», і керівник цієї фабрики запропонував, якщо у вас є свій особистий проєкт, ви можете прийти до мене, і отут є приміщення, є обладнання, на якому ви можете його реалізувати. Я даю ці свої потужності для того, щоб ви могли реалізувати на першому етапі, коли у вас ще нічого немає і немає того фінансування, щоб його створити. Тому... Тобто навіть такі бізнес пропозиції. Наразі у нас в Миколаєві дуже активний. Вони зацікавлені в тому, щоб тут розвивалися нові підприємства, щоб студенти розвивали свій бізнес, щоб тут був як такий потужний двигун, який показує свій потенціал Миколаєва, показував свою інвестиційну привабливість, тому що тут є. І особливо це не тільки послуги, це повинні бути виробництво, яке дає дуже важливий, є важливий важіль в економіці області і взагалі України.
Зрозуміло. А цікаво, оця група, що зараз проходить навчання, там скільки взагалі осіб в цій групі і переважають хто, чоловіки чи жінки? Ну, взагалі-то є умови участі в проєкті, тому вони абсолютно витримані. Група у нас до 30 осіб, так вони і є. Не менше 30% – це жінки, не більше 30% – це члени родин, так, тому що всі ці параметри витримані. От, вони приблизно збалансовані. В цій групі десь наполовину. Там 40% – це жінки, і інші – це чоловіки. Але, в принципі, вони рівні за своїми здатностями. І ми дуже стимулюємо, щоб приходили до навчання сімейні пари. В цій групі також є 3 чи 4 сімейні тобто пари. Тобто участь у проєкті можуть брати не лише там члени родини, а можна брати родиною, так? Наприклад, чоловік да, з дружиною. Да. Там не залежить від того, що це одна людина має бути від родини? Ні, не залежить. Може бути чоловік і дружина, да, і ми навіть стимулюємо такі проєкти, тому що коли люди йдуть родиною, їм легше інтегруватись. Тобто немає такої нерозуміння, вони вже однаково розуміють і термінологію, і підходи, і вони однаково вболівають за справу. І, як показує практика, в таких випадках ще досягається друга мета проєкту – це психологічна адаптація к цивільному життю. Тому що коли людина військова звикла постійно жити за статутом, і за уставом. І вона не може себе уявити за межами військової частини. І коли вони туди йдуть родиною, їм легше долати ці бар'єри. І такі бізнеси більш стабільні, вони більш усталені, і вони досягають успіху. Це може бути сімейний бізнес, чи можуть бути окремі бізнес-проєкти? Ну, як правило, це сімейний бізнес, як правило. Але це не обов'язково. Але на нашій практиці не було окремих проєктів у чоловіка і дружини, були тільки такі сімейні проєкти. І більшість так і йдуть з дружиною, тому що чоловік виконує роль там директора установи або фірми створеної. Дружина, як правило, або працівник, або бухгалтер. І в них такі споріднені бізнеси. Дружина ще виступає генератором ідей, таким двигуном завжди в цьому сімейному бізнесі, як на практиці показує. Більш такі ідейні, так? Так. Зрозуміло. Я хочу сказати, що телефоном поспілкувалися ще з однією із учасниць проєкту, це Світлана Тищенко, і вона розповіла, з якою метою вона відвідує ці курси. Про проєкт «Норвегія-Україна» я дізналася через чоловіка. Він знайшов цю інформацію в інтернеті, мені передав дані, я туди зателефонувала і таким чином я там навчаюсь. Я на ці курси пішла через те, що мені не вистачало знань щодо податкової системи України, щодо ведення, правильного ведення з усіма тими нюансами, які потрібні зі знанням податкової системи України. Тобто я там отримала ті знання, які мені допоможуть відкрити своє діло і правильно його вести. Це навчання велося дистанційно через карантин. От, а заняття були різні, в принципі, вони мені сподобалися всі. І бухгалтерський облік, і ведення, і планування бізнесу, і психологія. Тобто мені всі заняття, які там велися, вони мені сподобалися. Ось Світлана Тищенко, учасниця, слухачка безпосередньо цих курсів, розповідає, що заняття їй дуже сподобалися, і, зокрема, також вони хочуть відкрити власну справу, і не вистачало їй знань щодо ведення фізичних особи-підприємців, і, зокрема, податкових справ, і тут вона отримала цю потрібну інформацію. А хто читає ці курси безпосередньо? У нас, ви запрошуєте якихось фахівців? Так, ми запрошуємо фахівців. Переважна більшість фахівців – це викладачі університету, які працюють у нас на різних кафедрах, там на кафедрі обліку, на кафедрі підприємництва, на кафедрі фінансів. Але частина є і таких професіоналів, яких ми запрошуємо, як Олеся Братусь. Ми співпрацюємо з відповідними інституціями, такими як Фонд підтримки підприємництва Миколаївської області. І вже безпосередньо звідти запрошуємо людей, які ще ближче до
практичної діяльності, чим звичайні викладачі вузу. Це робиться для того, щоб наблизити наших людей, не тільки надати знання, а наблизити їх до інвестора, тому що бізнес є тоді, коли є на нього фінансування. І нам фонд підтримки підприємництва допомагає тим, що от проводяться хакатони, проводяться конкурси стартапів. Всі наші слухачі, вони приймають в цьому участь, вони їх туди запрошують, вони слухають, вони бачать, як проводиться захист проєктів, вони спілкуються з безпосередніми інвесторами. Можливо, саме в цей період вони не подадуть свій проєкт на конкурс, тому що він ще сирий. Але через півроку, коли вони вже будуть знати всі ці можливості, для них це буде простіше. І вони будуть бачити, що там такі самі звичайні люди, що нічого в них там немає трьох рук і чотирьох ног, що в цих дві руки, дві ноги, одна голова, і вони теж це можуть зробити. І це головна мета от залучення фахівців з реального сектору. Угу. Олеся, ви як тренерка, викладачка, які найбільше питання турбували безпосередньо слухачів цього курсу і що їх цікавило? Ну, взагалі, їх цікавить, це перше, це отримання фінансування, щоб розпочати свою справу. Друге, це офіційне оформлення, тому що більшість з них, це на щастя, вони хочуть мати реальний бізнес, реальний бізнес, який має офіційну реєстрацію. Ці всі моменти, які там стосуються податкових, бухгалтерських моментів, да, вони трошки цього побоюються. Ось, але все, в принципі, в нашому просторі зараз дуже багато інформації, дуже просто зареєструватися, вибрати собі якийсь вид діяльності, який вони, в принципі, можуть легко проводити і на офіційному полі. Ось, я хотіла би додати щодо фінансування. Бачу серед учасників така кооперація, серед взагалі учасників АТО, вони друг друга підтримують. Тобто у товариша є кошти, і він готовий дати на реалізацію дружини цього учасника АТО кошти, да, для того, щоб вона так розпочала свій бізнес, але там на рік, і потім вона після реалізації цього проєкту будуть потрошки віддавати. Тобто у них вже всередині є свої якісь партнерські зв'язки, де є взаємодія. Це дуже, радує, тому що така кооперація, така підтримка дуже важлива на початкових етапах, особливо для учасників. А безпосередньо на цих курсах ви їх якось допомагали, знайомили з тими програмами, де є донорство, де вони можуть отримати ці кошти на програми? Так, звісно, ми проводили навіть курс щодо стартового капіталу, де його знайти. Я озвучувала, які джерела є. І взагалі у нас є дуже багато груп і група в Вайбері, де ми намагаємося відправляти інформацію актуальну для цих людей. Да? Тобто зараз є міжнародна підтримка програми, де саме для учасників АТО, для жінок-підприємців дуже багато зараз програм. Тому ми постійно моніторимо цей ринок і постійно намагаємося тримати в курсі і учасників. Після навчання що отримають випускники проєкту? Я б хотіла ще трошки додати до Алісіного меседжа, що дуже важливо ком'юніті. І цим ком'юніті, створенням ком'юніті серед учасників проєкту, займалися психологи громадської організації, яка приймає участь в цьому проєкті, це «Майстерня добра». І наш психолог працювала з групою для того, щоб створити із них, з розрізнених людей, саме товариство. І це товариство дає свої результати. Ми їх контактуємо з минулими групами, і в них створюється така прошарок такий, вже більш широкий ком'юніті серед учасників саме проєкту «Норвегія-Україна». І вони допомагають друг другу. Це дуже важливо, і це особливість нашого проєкту, що ми не просто надаємо знання, не просто знайомимо їх і надаємо їм можливість адаптуватись, а що ми створюємо ще таку спільноту, яка підтримує одне одного. Що стосується дипломів, які вони отримають. Після завершення, хто напише бізнес-план, захистить його. Вони мають захистити їх, так? Да, вони захищають свої бізнес-плани перед комісією. Вони отримують диплом від нашого партнера в Норвегії, це Норд університет, це в місті Буда в Норвегії.
вони отримують свідоцтво державного зразка про підвищення кваліфікації. От. І це показує міжнародну участь, тобто два документи. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ці курси завершуються. Надалі, як стати слухачами цих проєкту безпосередньо Україна-Норвегія? Що потрібно для цього? В осінньому триместрі знову буде навчання, у нас буде нова група. Хто хоче стати учасником нової групи, будь ласка, звертайтесь в Чорноморський національний університет імені Петра Могили, Інститут післядипломної освіти, 76 55 59, за телефоном, можете зателефонувати і звертатись до нас. Або через групи в Вайбері, в Фейсбуці, в Інстаграмі, там також є сторінка проєкту, і там можна зареєструватися і стати учасником. Але мають бути на увазі те, що це лише для учасників АТО, ООС та членів їхніх родин, так? І військовослужбовців, які звільняються в запас, або всіх учасників силових структур, які мають відповідну вислугу років. Всі умови проєкту можна почитати на сторінці, або через офіційну сторінку університету, або на сторінці проєкту. І таке останнє питання. Наскільки важливо сьогодні звертати увагу безпосередньо цієї групи людей на самозайнятість? Безумовно, це важливо. Самозайнятість важлива, як в принципі, коли ти не залежиш від іншого роботодавця. І самозайнятість для України – це шанс, коли великі підприємства сьогодні не дуже працюють. І як буде розвиватись важка промисловість, яка дає нам зайнятість на великих заводах, незрозуміло. Тому, якщо ми хочемо піднімати нашу країну, то, безумовно, нам треба розвивати саме промисловість, не тільки надання послуг, не тільки торгівлю. І тому ми налаштовуємо своїх слухачів, саме от, як сказала Аліся, на те, що вони мають створювати підприємства, які надають промислові якісь, виробляють товари або створюють якісь продукти. А не тільки перепродують. Я хотіла б додати щодо самозайнятості, така категорія людей, які там звільняються запас, це вже десь 40 років, люди, які приходять з війни, також мають якісь проблеми зі здоров'ям, ще якісь питання, да? І знайти роботу дуже важко. Важко знайти вже після 35, на жаль, в нашій країні роботу, а таким людям ще важче. Тому вони знають дуже багато прикладів, які створюють власний бізнес і працевлаштовують своїх же колег, да, побратимів, да, на своє підприємство. І це взагалі новий такий етап, особливо для цієї категорії учасників. Це дуже гарна можливість, і це потрібно робити. І, так. І зараз дуже наша країна намагається створювати програми саме для таких учасників, де фінансується їх бізнес, додаються кошти на купівлю квартири, да, і ці шанси потрібно використовувати зараз. Тому що, не дивлячись на кризу, криза – це можливість для нових бізнесів, для нового розвитку, і взагалі в кризу породжується бізнес, який через 20 років буде мільйонерами. Нові ідеї мають реалізуватись також. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – реалізація проєкту «Норвегія-Україна». Експерти студії, директорка навчально-наукового інституту післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили Ганна Нур. Дякуємо вам за участь у програмі. Дякуємо вам. Заступниця директора Регіонального фонду підтримки підприємництва у Миколаївській області Олеся Братусь. Олеся, дякуємо вам також за участь у програмі. А з вами була ведуча Ганна Стадник, за режисерським пультом Денис Вакар. Почуємося і, звичайно, побачимось. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».